Роки підуть на відновлення енергосистеми України, тож наразі стоїть завдання подбати про енергонезалежність не тільки бізнесу, а й населенню. Закарпаття має потенціал до сонячної генерації, і краяни нарощують альтернативні потужності. Так, з майже 400 тисяч побутових користувачів понад 5 тисяч домогосподарств встановили сонячні станції, акумуляторні батареї та інвертори. Вони виробляють 140 мегаватт, а це 60% всієї електроенергії в регіоні. Якщо їх збільшити в рази, ми можемо говорити про те, що Закарпаття в літній період пори року і відповідно, коли є хороше сонце, може бути повністю забезпечено електроенергією. Сьогодні вже фіксуються такі населені пункти, коли, як за даними представників обленерго, інколи їх не відключають в результаті того, що за рахунок великої кількості сонячних панелей в цьому населеному пункті село генерує більше електроенергії, ніж споживає. Для стимулювання енергонезалежності населення діють різні програми. Зокрема, крім державних, на регіональному рівні забезпечують фінансову підтримку тих, хто хоче долучитися до сонячної генерації. Кредити надаються без відсотків саме для побутових користувачів, для домогосподарств. Започаткували регіональну програму. І за рахунок місцевих бюджетів та обласного бюджету ті представники, ті мешканці Закарпаття, які будуть встановили з 1 липня у себе такі сонячні станції, акумулятори і інвертори, отримують одноразову виплату 20 тисяч гривень. Ще раз хочу акцентувати, ті, які почали це робити з 1 липня. Очікуємо програму від уряду, де не буде сплачуватись ПДВ за розмитнення. Наскільки ми розуміємо, це протягом 2 тижнів буде прийнята така постанова уряду. І, відповідно, вже при розмитненні сонячних панелей, акумуляторів і інверторів це вже не буде сплачуватися ПДВ. Черга охочих поставити сьогодні саме сонячні станції вже є близько на 2-3 місяці запізнення. І відповідно треба збільшити імпорт даного обладнання, щоб всі мали можливість поставити собі такі сонячні станції, інвертори і акумулятори. Попит на резервне живлення для приватних домогосподарств шалений. Актуальні гібридні електростанції, які можуть не тільки генерувати, а й накопичувати електроенергію. Наразі функціонують 6-7 компаній на ринку Закарпаття, і вони мають чергу 2-3 місяці на встановлення таких станцій. Проте варто скористатися всіма можливостями для власної автономії, каже Віктор Микита. Коли немає сонця, у вас є акумулятор накопичення електроенергії, яка дає вам можливість 12-16 годин перебувати зі світлом. Коли є сонце, ви є повністю фактично автономні і не купляєте електроенергію з мережі, тому що ставиться двосторонній лічильник, який спочатку, коли ви споживаєте, наприклад, нічну пору дня електроенергію, він крутиться в одну сторону, вийшло сонце зранку, лічильник за добу починає крутитися в іншу сторону. По загальному балансу в кінці місяцю вам обленерго виставляє рахунок. Так, для звичайного будинку до 200 квадратів достатньо сонячної станції у 5 кВт, аби забезпечити безперебійне живлення на 13-16 годин на добу за умови енергозаощадження. Там сім'я з 3-4 людей, які проживають і використовують електроенергію 300 Вт або 0,3 кВт в годину, то ця сонячна генерація, яка буде відбуватися 8 місяців, повністю вас забезпечить електроенергію 24/7. Ви не будете платити фактично рахунки по електроенергії. Разом з тим вам потрібно буде платити кредит за банку за те, що ви придбали дану установку. Якщо ви платили 1000 гривень у місяць, бо ми говоримо про приблизно про 0,3 кВт, це 1000 гривень у місяць ваша була платіжка по обленерго, то в даному випадку, якщо ви берете це обладнання, ви будете платити в місяць не більше 2 тисяч гривень. Тобто ви платите на 1000 гривень більше, але світла маєте 24/7 незалежності від ситуації. І кредит з нульовою відсотковою ставкою та одноразова виплата у 20 тисяч гривень з обласного бюджету – це ефективне рішення, каже Віктор Микита. Крім цього, виробляння лишньої електроенергії попадає в мережу. І таким чином в сонячний хороший погодний день ще ваших 9 сусідів, які споживають так само, як ви, там 0,3, 7 сусідів,
отримують, також виходить, вони мають електроенергію. Якщо кожне саме домогосподарство у населеному пункті буде мати сонячні панелі від 5 кВт і більше, то такий населений пункт буде генерувати більше електроенергії, ніж споживає в хороший сонячний день 8 місяців року. 4 гривні 20 копійок вартість 1 кВт за рахунок сонячної енергії. Для порівняння, генератор 17,3 гривні, який не тільки здорожчує світло, а ще й не екологічний. Тому інвестиції у сонячну енергетику ефективні. Станція потужністю 5 кВт. Вартість такої станції, базова ціна складає 230-231 тисяча на сьогоднішній день, відповідно до сьогоднішнього курсу. В цю вартість ми получаємо все обладнання, а також всі додаткові матеріали і вартість робіт включені. Тобто ця ціна є повністю під ключ. Входить інвертор на 5 кВт, це хороші топові виробники, це не бюджет. Це такі виробники, наприклад, інвертори, які дозволяють нам віддалено, нам як компанію, моніторити, спостерігати за роботою, щоб правильно станція працювала. Користувача є додаток на телефоні, тобто він може в онлайн-режимі планувати, використовувати свій додаток, дивитися на генерацію, дивитися на всі побутові пристрої, якими використовується в будинку, і планувати, а також програма йому показує, скільки годин в такому чи іншому режимі йому вистачить цієї електроенергії. 10 років гарантія на обладнання. За цей час така станція генерує мінімум 55 тисяч кВт-годин електроенергії. Рішення на зимовий період – питання, що хвилює найбільше. Адже зимового сонця вистачить для часткового забезпечення електрикою будинку. Маємо можливість накопичувати доволі електроенергії, щоб нам вистачало як мінімум там на декілька годин для того, щоб забезпечити себе електроенергією, але нам мобільний додаток в телефоні дає можливість вам відслідковувати, на скільки годин вам буде вистачати даної електроенергії. І якщо використовувати її у парі, цю систему, то, в принципі, навіть на зимовий період її повинно хватати. У парі з акумуляторами. Від 100 тисяч до 480 тисяч гривень – сума безвідсоткового кредиту на сонячні установки терміном до 10 років. Кредитують лише державні банки і виключно у гривні. Кредит за нульовою відсотковою ставкою дадуть за умови цільового використання коштів. Треба підтвердити протягом 90 днів, що ввели в експлуатацію гібридну систему. Поширюється на придбання та встановлення гібридної системи електропостачання, яка включає сонячні батареї, вітрові установки потужністю від 1 до 10 кВт, гібридні інвертори та установки зберігання енергії. На сьогоднішній день це працює тільки в комплексі. Тобто ці всі три складові обов'язково при фінансуванні. Комісія за видачу кредиту встановлюється банками індивідуально. Наприклад, у Ощадбанку одноразова комісія 1,5% від суми кредиту – це понад 3 тисячі гривень. Встановлені також вимоги і до позичальника кредиту за урядовою програмою, які чинні для всіх банків, залучених до неї. Домоволодіння, де встановлюється обладнання, має бути у власності або у співвласності позичальника. Тобто позичальник обов'язково є власником чи співвласником. Якщо він там прописаний, живе, він не може бути позичальником. Особовий рахунок абонента електромереж має бути зареєстрований за позичальником. Обмеження максимальної площі домоволодіння 250 квадратних метрів. І середньомісячний сукупний дохід родини за останні 6 місяців не повинен перевищувати 10-кратного розміру місячної середньої заробітної плати в Україні. На сьогодні ця цифра 154 тисячі гривень. Тобто в місяць сім'я, чоловік, дружина не повинні мати дохід більше, ніж 154 тисячі гривень. Будуть рахувати фінансову спроможність, звичайно. Тобто якщо ви заробляєте 6 тисяч гривень, у вас двоє дітей, ви, відповідно, вам платити кредит, ви не можете фінансово сплатити цей кредит. Звичайно, будуть розраховувати фінансовий стан клієнта. Але береться сукупний дохід родини. З важливого, пільгові кредити доступні і ФОПам. В Україні вже видали перший кредит в Чернігові. Варто зауважити, на станцію постачальника із Закарпаття. Наразі прийнято 500 заявок по країні, з них 30 – від закарпатців.